Протяжність нової лінії – майже 4 кілометри. Маршрут – від станції метро Героїв праці, через мікрорайони Північної Салтівки і до вулиць Леся Сердюка та Наталії Ужвій. На лінії курсуватиме 7 тролейбусів. Інтервал руху, обіцяють чиновники, декілька хвилин. Посадовці кажуть, за їхніми розрахунками цього достатньо, аби задовольнити потреби людей у транспорті. Пасажири зазначають, появою нового напрямку задоволені, але є над чим працювати. Хочуть, аби маршрут був довшим, зупинок більше і час роботи просять подовжити до 12 години ночі. Дуже далеко від метро, подивіться. Якщо пожилий чоловік йде з сумками, ви самі розумієте, тоді неудобно було. Був 41-й маршрут, і люди тільки виходять з метро і одразу садились. Зараз потрібно дійти до цього місця. Туди приїжджаєш, там розвилка на кінечній, дуже багато транспорту. Хорошо ли це? Дуже хорошо. Але ми від остановки йдемо до свого будинку 650 метрів по спідометру. Мене все устраивает, майже все. Прекрасно, шикарно. Просто можна сказати шикарно. Но 112-й дом по Наталії Ужвій самый последний. І туди нічого не ходить. Да, і пенсіонери з больними ногами на ринок, от навіть одну остановку. Понимаете, я просто там работала і знаю, очень тяжело. Геннадій Кернес, який також протестував роботу нового маршруту, пообіцяв, побажання посадовці врахують та проаналізують, чи потрібно щось змінювати. І ми будемо збирати, звісно, пропозиції від людей, які користуються і будуть користуватися 47-м маршрутом, і не тільки 47-м. І будемо, звісно, улучшати інфраструктуру і так далі. Тролейбусы все новые, в тому числі для людей з ограниченими возможностями. Тролейбуси оснащені пандусами для заїзду людей з обмеженими можливостями та мають більшу кількість місць, аніж старі зразки, розповідають у тролейбусному депо. Близько 2 років тому комунальники та чиновники говорили, стан рухомого складу незадовільний. Аби оновити тролейбуси, підписали кредитний договір зі Світовим банком. Згідно угоди, Харків мав придбати понад 50 одиниць техніки. 43 тролейбуси вже отримали, кажуть у депо, решту очікують у березні. І запевняють, у нових пасажири зможуть оплачувати проїзд не тільки готівкою. На кожній площадці стоїть по одному валідатору. Це в коротких тролейбусах. От, є ще длинні. В длинних знаходяться, відповідно, 4 двері, там 4 валідатора знаходяться. Більш совершенне електронне обладнання, яке дає можливість економити електроенергію, плюс асинхронні двигателі, які дають можливість також там, порядка 25% економити електроенергію произвести. Щодо вартості будівництва нової тролейбусної лінії на Салтівці, то вона, за інформацією міськради, складає близько 190 мільйонів гривень. Лариса Говина, Олександр Воробйов, агентство телевидения новости.